Ти знаєш, традиції, то ніби там місток між минулим та майбутнім. Погоджуюсь. І в мене в родині теж є такі невеличкі, прості сімейні традиції. Ми відвідуємо якісь свята, заходи, концерти, вистави під час новорічних свят. Потім приходимо додому і згадуємо, які б були вистави в тому році, в позатому році. Молодці. Тобто ось так от спілкуємося. А в тебе які традиції? Знаєш, наша головна традиція полягає в тому, що ми одного разу вирішили, що, будь ласка, всі свята впродовж року ви можете святкувати будь-де, будь з ким та будь-як. Але новорічну ніч ми зустрічаємо разом. Це сімейне свято. Ну, звісно ж, наряджаємо ялинку, обговорюємо меню, готуємо подарунки. Ну, класика жанру. Це дуже правильна традиція, я тобі заздрю. А ти, до речі, обравши, куди підеш з родиною цього року? Ні, ще не встиг, але дуже скоро я за це візьмусь серйозно і підготуюся. А я тобі в цьому допоможу. Давай, будь тому ласка. Що до нас на гостини завітав актор театру та кіно, заслужений артист України, актор Київського національного академічного театру імені Івана Франка. І саме він, Павло Піскун, так, розповість нам про дитячу виставу, яка зараз йде, називається «Мама сказала ні». Ти, будь ласка, розпитай та вирішиш йти чи ні. Вітаємо в студії. Ну що ж, Я взагалі вас запрошую на всі наші дитячі вистави, звичайно, не тільки на цю. І глядачів давайте запросимо. Так, і глядачів, приходьте до нас, у нас дуже цікаві вистави. Крім «Мама сказала ні», у нас є ще бременські музики, є «Попелюшка», є... Зараз буде нова казочка «Снігова королева», тому нам є що показати діточкам і... Дуже дякуємо, ми прийдемо і приведемо своїх діточок. І на сайті театру ми зможемо знайти всю цю інформацію детальніше. А вони, до речі, вибач, будь ласка, Санечко, вони класичні. Мало того, навіть купити квитки онлайн у нас є зараз можливість. Тобто не обов'язково їхати в касу. Все сучасно можна зробити. Будь ласочка, онлайн купили, прийшли, електронний квиток. Так, взагалі супер, можна заздалегідь приготуватися. Звичайно, але я би радив поспішити, тому що зазвичай у нас вже на новорічні казки квитки розкуплені. Аншлаг, тобто. Аншлаг, у нас, слава Богу, з цим нема проблем. Ну, це нормально, тому що в Києві не боріться. Слава Богу, тому не боріться, швиденько всі купуйте квиточки і ведіть діточок до нас. Дуже багато діточок і не так багато вистав гарних. І трохи про виставу, яку ми зараз анонсуємо. Ми про неї покажемо невеличкі картинки, може сюжети. Зараз. Будь ласка, скажіть мені, мама сказала ні. Це про те, що мама комусь, якійсь дитинці своїй, щось забороняє, так? Так, звичайно. Це казочка про те, що тато дозволив, а мама сказала ні. Завжди в сім'ї, як казка сучасна, написана сучасними драматургами Яною і Деном Гуменним, поставлена сучасним режисером Андрієм Маєм. Бачимо, що сучасним. Такі діточки такі нормальні. Іде у нас вона вже десь, я думаю, що десь років з 4. Іде з успіхом. Казка про те, що закликає до того, щоб діти слухались своїх батьків. Ну, звичайно. І дуже часто буває в сім'ї так, що мама або тато, хтось приймає білу сторону, хтось темну, та хтось, значить, все дозволяє, а хтось все забороняє. Завжди розподіляється так, в сім'ї буває ролі. І от, власне, тут і та сама історія. Хлопчик, Оставчик, який потрапляє з татом і мамою в торгівельний центр, як це зараз відбувається дуже часто. Там ми ходимо з дітьми в торгівельний центр, де все є, і дитячі кімнати, і магазини. І хлопчик просить купити йому новісінький плеєр. Оченятка розбігається, все бачить. Власне, сучасні діти і сучасні люди. Це просто випробування і для батьків, і для дітей. Так, ми ж зараз, на жаль, суспільство споживачів, і от всі хочуть, що нове купи. Наприклад, я коли з дітьми ходжу по магазинам, це просто неможливо, тому що вони купи це, вони все, їм все треба купити. Я знаю, про що ви кажете. Для чого невідомо, вони хочуть все купити, купи це, а ти це купиш, а це так і тут відбувається. І в той момент, коли мама, значить, відмовляє, і хлопчик потрапляє в таку цікаву історію, чи то він засинає, чи то ні, але він губиться в цьому торговельному центрі і потрапляє в світ ніде. З'являється містер Ніхто, якого граю я, і показує йому, значить, всі... Він як такий спокусник, який його водить по цим всім, значить, коридорам, показує йому такий світ. Мораль яка? Що якщо ти не будеш слухняним, я тебе в свій світ ніде заберу. Там, де нічого немає. Ти станеш ніким, таким, як я, містером Ніхто.
І ми будемо з тобою розважатися. В результаті хлопчик, наш Остапчик, розуміє, що бути ніким в цьому світі – це погано. З'являється мама з татом, вони співають колискову, він прокидається. І все стає на свої місця. Він нарешті, я хочу до мами. Мамо, де ти? Тобто всю казку він шукає маму. Зв'язок з мамою можливий лише за відеозв'язком. І в результаті він розуміє, що треба бути слухняним, що він не хоче вже ні плеєра, нічого, тільки хоче бути зі своїми рідними батьками. І треба бути обережними і з бажаннями. Так, проста ніби думка, але вона зрозуміла для дітей. Дітям подобається казочка, вони дуже завжди в захваті. Я сподіваюся, вони виходять дуже такі вже зрілі і інакше сприймають життя після вистави. Так, звичайно. Ми з чим стикнулися? З такою сумною історією, коли ми зробили цю казку. І потім ми стикнулися з тим, що ми не можемо запросити. Це те, що дуже актуально зараз до того, що відбувається у нас в країні. Що ми не можемо запросити, наприклад, ми граємо благодійні вистави, дітей воїнів АТО, розумієте? Тому що... А чому не можете? А тому, що є дуже багато дітей, в яких, наприклад, там загинули батьки або родичі. І не можемо запросити дітей з дитячих будинків. Так, а чому? А тому, що вони шукають, Остапчик шукає маму. І, розумієте? Тема дуже, болюче, така, тому болюче. І ми це зрозуміли, так, ми це зрозуміли тільки, коли поставили казку. І для нас, ми просто, розумієте, вже казку зроблено, ця мораль, вроді, вона була цікава, нам все актуальна, але враховуючи наші сучасні, реалії, ми стикнулися з таким жахом, що не для всіх ця історія така от легка. Тому що діти, коли я хочу до мами постійно, з'являється містер Супермен, продавець повітряних кульок, і всі хочуть до мами, а мами нема. І коли ми зрозуміли, що це для дітей, які будуть сидіти в залі, які, інколи це може бути дуже така гостра тема, ми стикнулися навіть з такою дуже трагічною історією. Можливо, це привід для того, щоб створити іншу роботу, іншу казку. Або вдосконалити цю казку і якось вийти з цього. Ні, ця вона для своєї вже аудиторії, яка є певна. Просто це буде інша цільова аудиторія для іншої. Ми про це думали, щоб зробити другу серію. Тому що, наприклад, з чого виникла ця казка? Вона виникла з того, що Марічка Бурмака, наша геніальна, чудова співачка, виконавиця, журналістка, ведуча і багато-багато, і мама. Багатогранна людина. Багатогранна людина. І вона написала перший дитячий альбом, потім вона написала другий дитячий альбом. У нас проблема взагалі, на жаль, в країні з дитячим матеріалом для дітей. Є україномовним, саме україномовним. Це дуже важливо підкреслити, тому що дуже багато є мультфільмів сучасних навіть, які випускаються російською мовою, а україномовного продукту дуже мало. І от Марічка написала українські пісні. Перший дитячий альбом, другий дитячий альбом. І на ці пісні в кооперації з драматургами гуменними зробили цю казочку. Тобто казочка ще є музичною. І в нас були думки такі, що Марічечка, там є ще пісні, які не використані. Це було б, мабуть, до неї питання. Якось додати. Додати, так. І можна було б зробити другу серію. Але, як сказати, це треба, щоб театр був зацікавлений в цьому. Але ж ми знаємо, що вистава ставилась і в минулих роках, так? Так, так, так. Вона теж була на піснях Марії Бурмаки? Вона, власне, на пісні Марічки Бурмаки. А чому в цьому році вирішили її знову ставити? Її не ставили, вона вже поставила на 4. Вона просто йде кожен рік. Казки йдуть в репертуарі. От, наприклад, «Бременські музики» є у нас казочка. Вона йде 20 років вже. Тобто казки йдуть, якісь відходять, якісь нові з'являються. Зазвичай десь в репертуарі нашого театру 4, так стабільно 4 казочки. Зараз 5 разом зі «Сніговою королевою». І йде постійно нові казочки з'являються, вони лишаються в репертуарі, старі відходять. І таким чином йде оновлений продукт. Тому що на Новий рік профспілки купують казочки, так? І постійно щось... Протягом року багато дітей передивляться казки, просто з батьками. Потім садочки приводять, школи. І одну і ту саму казку, просто дітям не цікаво, звичайно. Це така... Але при тому всьому у нас, в принципі, фактично казочки йдуть на аншлагах, і діти приходять вдруге, втретє. У нас є діточки, які просто я от коли граю...
не спеціально, а там краєм ока, ти бачиш, що просто одні і ті самі приходять декілька разів на одну і ту саму казку. І це дуже приємно. Приємно, звісно. Так, тому що для них просто, здавалося б, от мій персонаж Містер Ніхто, він негативний, але просто, ну, така, якось так вийшов, він вийшов, ну, так, я не можу сам про себе говорити, але, судячи з відгуків, такий настільки симпатичний зло. Вовчальний. Да, воно, на жаль, таке вийшло, ну, чи на щастя, симпатичне зло, що всі хочуть чомусь бути не Остапчиком, а тягнуться до Містера Ніхто, розумієте? Ну, це ви втілили якийсь образ. Він взагалі такий, як Зірморозник. Ми так стикнулися в процесі просто роботи над казкою, що от... А ми бачимо, що на, ну, бачили так, що, тільки що на екрані, що ви використовуєте не дітей для дитячих ролей, так? А дорослі грають. Ну, звичайно. Чи складно дитину все-таки поставити? Чому не спробували? Виставу? Чи пробували і просто не склалося? У мене, наприклад, була така думка. Зараз вона, ми будемо вводити Сашка Рудинського, нашого молодого актора, випускника Дмитра Михайловича Богомазова. Він рік працює, вже другий сезон у нашому театрі. Треба омолодити казочку. Дуже складно вести, наприклад, була ідея вести хлопчика, дійсно, років там 12. Але, ну, це проблема, тому що дуже важко дитині і працювати, такий підняти об'єм текстовий, музичний. Все-таки роль непроста. Треба і співати, і танцювати. І зал великий, майже 1000 місць. У нас колись було, зараз трошки менше після реконструкції оновлених, поміняли ми стільці. І дуже важко дитині реально зіграти. Я десь в Ютубі, коли я переглядав матеріали, які існують за нашою казкою, виявляється, її вже десь теж поставили. І там дійсно грає хлопчик. Це більш зворушливо. Ну, воно зворушливо, але просто все-таки має бути професійний актор, тому що... Це не так просто все зіграти, як здається. Тому, ну, не так просто. Це дуже складно. Ну, це складна, це все-таки професія акторська. От до складнощів ще також хотіла запитати, з чим ви стикалися? Тому що ми розуміємо, що кожне діло, що б хто не робив, завжди є якісь складнощі, так? А з чим стикалися ви? Та як вирішували? Нам взагалі дуже було легко. У нас дуже гарний був колектив. Всі так, ми з такою любов'ю і один до одного, і до діточок створювали цю роботу, що ми просто отримували задоволення. Ми сміялися, дуже багато, ну, комічні якісь були. Ну, нам було дуже легко і цікаво, тому, ну, так, особливих складнощів не було, тому що це все відбувалося на гуморі, на, ну, як можна робити, треба казку з якимись, розумієте, як сказати, сварами чи... Ну, звісно, інакше воно я не відчув, що якісь були та особливі складнощі. Зараз у нас на дворі новорічні дні. Так. Новорічні свята, новорічні якісь відбуваються і вистави, і концерти, і все інше. Але хочу не про це, просто підвів до тематики. В кожній родині, в кожній сім'ї є традиції, свої якісь, так? В вашій театральній сім'ї які традиції існують? Ну, ми любимо збиратися на Новий рік, перед Новим роком, як у всіх організаціях корпоративчиків. Тобто ви дружня родина, так? Звичайно. Ми, слава Богу, родина дружня. Звичайно, не без якихось там нюансів. Вони є завжди і в будь-якій родині, але чудо нашого театру в тому, що будь-які проблеми ми вирішуємо з мудрістю, з розумом. І все-таки, якщо є якісь такі якісь там питання, вони... по-людськи вирішуються. Угу. І... А подарунки? Даруєте одному? Подарунки отак. У нас, наприклад, для діточок роблять профспілкові, профкомівські казки. Запрошуються діточки, акторів, працівників театру. І, власне, там є Дід Мороз або Святий Миколай зараз, так? Такі заходи подарункові. Звичайно. І робиться казка для наших діточок, даруються подарунки, розважається, там півдня з діточками проводяться всілякі там різні... Хочеться вам подякувати за таку благородну справу. І те, що ви робите для дітей, це неймовірно. І бажаємо вам натхнення для втілення нових, цікавих казок, ну, все, що от буде приходити, так, бажаємо все влаштовувати, нехай будуть аншлаги, та Новий рік принесе вам усе найкраще. Дякую. Приходьте до нашого театру, ми завжди будемо раді бачити вас і ваших діточок. Залюбки прийдемо. Дякую. Дякую. З наступаючим новим роком. Дякую.